Розбирають пошкоджену покрівлю, а після її ремонтуватимуть. В будинку на вулиці Сталоварів, 16, в який торік, 6 жовтня, влучила ворожа ракета, тривають відновлювальні роботи. Розповів Суспільному головний інженер підрядної організації Анатолій Твердохліб. Замінили стропильну частину покрівлі, обрабатуємо всю дерев'яну конструкцію імпрегнаторами, це від грибка та пожежна безпека. Плануємо на слідуючій неділі вже приступити до другої частини. На наступному тижні виконуємо облаштування металочерепиці. На сьогоднішньому етапі ми виконуємо устройство перекриття по відмітки 0, плануємо до заливки бетону. Розпочинається ще процес з утеплення фасаду. Ми наразі очікуємо від «Запоріжгазу» переврізування і подовження від стіни фасаду будинку газопроводу. Зараз підрядником опрацьовується питання щодо початку виконання ремонтних робіт безпосередньо у квартирах мешканців, які теж пострадали. Так, житлової частини. Це на цьому будинку 9 квартир. Це перший і другий під'їзди. В деяких квартирах передбачено повністю ремонт. По всім кімнатам квартири, в деяких частково, ну і балкони, і вікна. У п'ятиповерхівці на проспекті Соборному, 151, яка також була пошкоджена внаслідок обстрілу РФ торік 6 жовтня, розпочали зведення другого поверху, каже директор комунального підприємства управління капітального будівництва Олександр Андреєв. Закінчили ми вже плити перекриття першого поверху. До кінця наступного тижня у нас буде повністю зведений другий поверх і розпочнемо перекриття вже другого поверху. Також продовжуємо роботи по капітальному ремонту безпосередньо покрівлі. Зняли звідти шифер, зняли дерев'яне обрештування, наразі проводиться заміна, встановлений гідробар'єр, розпочали роботи по першому під'їзду по ремонту, також сьогодні вже розпочинаємо по другому під'їзду. І розпочали роботи по електриці також. По Соборному 151 будуть визначені переможець, який буде проводити вже роботи за бюджетні кошти. За кошти бізнесу зараз проходять всі роботи.